Для групи альпіністів, у склад якої входило шестеро українців, спроба підкорити Ельбрус у 2004 році завершилася трагічно. Донедавна усі учасники експедиції вважалися безвісті зниклими. Днями рятувальники пошукового загону знайшли тіла трьох людей. Після ідентифікації вдалося з'ясувати, що серед загиблих – чоловік із Вінниці та двоє жителів Хмельницького. Про долю ще трьох членів цієї групи поки невідомо.